песиків породи пінчер складно не впізнати. Вони настільки люблять ніжності, увагу і піклування, що, здається, ні кроку не зможуть ступити без свого улюбленого господаря. Тваринки дуже грайливі та енергійні, та ще й дуже люблять погавкати. Напевно, це одне з улюблених занять пінчерів. Саме так вони намагаються показати свою любов. Пінчери дуже вправні та старанні учні. У цієї породи існує особлива потреба постійно отримувати нові знання. Тому вивчення нових команд – неймовірно приємний та захопливий процес для них. А ще пінчери дуже самостійні та дружелюбні. Вони можуть потоваришувати з будь-якою твариною. Навіть більше, просто обожнюють компанію чотирилапих компаньйонів.